Мої вітання в ефірі телеканалу М-Студіо. Програма «Час». Для вас в студії працює Сергій Фомін. Сьогодні у випуску. Люди проти машини у Берегові обурені транзитом вантажівок. І з ризиком для життя солотвинці не хочуть переселятися. Ремонтні роботи. В Варшаві взялися лагодити дахи. Подяка на старість. Донька випхала матір на вулицю. Як на смітнику у ЧОПі місцеві обурені неякісним прибиранням непотребу. Кабінет міністрів схвалив проект угоди із Туреччиною про взаємне відвідування без віз громадянами з картками посвідчення особи на термін 90 днів. Рішення ухвалили на засіданні українського уряду 10 березня. Угода передбачає, що громадяни обох країн зможуть в'їжджати і знаходитися впродовж 90 днів на території іншої країни без звичайних паспортів, а за ID-картками, які містять електронний носій інформації. Це буде перша угода такого характеру в історії України. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман сказав, що наступного тижня планує у Туреччині підписати документи, що зроблять цю ідею реальністю. Кількість випадків застосування важкого озброєння в зоні проведення антитуристичної операції за минулий тиждень збільшилося на 230%. Про це на спеціальному брифінгу у п'ятницю заявив перший заступник голови спеціальної моніторингової комісії ОБСЄ Олександр Хук. Особливе занепокоєння викликає використання реактивних систем залпового вогню. 400 випадків записано минулого тижня, зазначив Хук. За його словами, спостерігачі ОБСЄ зафіксували в два рази більше. Мирне зібрання із самого ранку п'ятниці у центрі Мукачева. Народна рада Мукачевщини обрала такий спосіб, аби висловити незгоду проти того, що приміщення, де вони працювали досі, передали Червоному Хресту. Їхня організація, в тому числі і волонтери, фактично залишилися на вулиці. Більше у сюжеті. Представники Народної ради Мукачевщини не згідні з тим, що від них забирають приміщення, у якому вони досі працювали. Три роки тому, коли ми створилися, міський голова тоді ще Золотан Ленділ дав нам ключі від приміщення і сказав займатися, потім ми його якби підпишемо договір. Ми написали звернення, отримали відповідь три роки тому, що готується центр для громадських організацій на воз'єднання. Як тільки він буде відремонтований, ви отримаєте приміщення. Юрій Кравчук каже, зверталися і повторно у грудні 2015 року, і пізніше з подібним листом-зверненням. На сесії 9 лютого 2017 року з'явилося рішення, згідно з яким приміщення, у якому працювала Народна рада Мукачевщини, передається Червоному Хресту. 15 лютого написали ще одну заяву, однак отримали лист. Воно не прийшло обговорення серед депутатів, серед громадськості. Якщо на те пішло, мали запросити до круглого столу, до обговорення. Так би це робило у цивілізованому світі. Координаторів даних громадських організацій, благодійних, сісти, вирішити це питання. Минулого тижня ніякої реакції не було. Минулого тижня мені вручають лист, якому написано, просимо забрати речі і передати ключі керуючому справами. Кажуть, не розуміють, чому інші громадські організації за три роки отримали приміщення, а вони ні. Вважають, що для громади міста роблять багато, в тому числі займаються і волонтерством. Ми є офіційною громадською організацією, працюємо не перший рік. Наша робота, розумієте, вона має результати свої. І той, хто звертався до нас, я думаю, жоден не буде мати нарікань, що ми десь не допомогли, не зреагували. Тут у нас працюють волонтери, починаючи ще з часів Майдану. Я думаю, це просто абсурд, щоб виганяти волонтерів, які працюють стільки років, як спочатку на Майдан, потім тепер для бійців АТО, для поранених з госпіталів і все інше. Присутні на мирній акції підготували відкрите звернення представників громадських організацій, зачитали його і рушили на зустріч з міською владою. Вручили відкрите звернення міському голові. Прийняли рішення сьогодні провести мирне зібрання, зачитати відкрите звернення, вручити вам. І вже по наслідках розгляду цього звернення будемо відповідно реагувати. Ми звертаємося до вас як до мера
з надією, що ви вирішите це питання. У свою чергу волонтери пропонують зібрати круглий стіл разом з представниками Червоного Хреста, аби знайти компромісне рішення навіть щодо співіснування двох організацій. Тим більше, що сфера діяльності подібна. І, як кажуть волонтери, в Червоному Хресті працює одна людина, тож потіснились би. Під час зустрічі міський голова запропонував депутату міської ради представнику Народної ради внести проєкт рішення про надання приміщення на сесію, яка відбудеться вже 16 березня. Тож далі буде. Великогабаритний транспорт руйнує дороги, будинки та ускладнює життя жителям міста Берегова. Справа в тому, що фури за відсутності об'їзної дороги їдуть через вулиці старовинного міста, які не розраховані на вантажні автомобілі. Як борються місцеві жителі із каміонами та як реагує місцева влада на проблему, яка обурює громадськість, знає Ірина Ковальчук. Об'їзну навколо Берегова планують запустити через 2 роки, а тим часом великогабаритні автівки продовжують руйнувати місто. Кам'йони постійно проходять, така шум, така вібрація. Їм треба однозначно, щоб вони переїжджали другим містом. Розбивають дороги, рушаться дома. Люди жаліються, що ця вулиця не розрахована на такі тонажі. Тамтешні кажуть, корінь проблеми за межами Берегова. Дуже жалко, що пускають через центр города фури. Я на то місце, що куди їхали, об'їзні треба робити, і там є знаки, і в Вілкові є знаки, і в Мукачеві є знаки, лише прикро, що інформаційні знаки стоять, і не запрошуючі знаки. Може, іноземні грузовики, румуни чи турки не можуть прочитати по-українськи, що там написано. І треба би поставити тір направо, тір наліво. Короткі об'яснення. У Вілкові зробили таку ошибку, що направляють на Тису, КПП Тиса і на Київ. А хто не на КПП Тису їде, а хто їде в Житомир, чи в Польщу їде, чи хоч куди, тоді чого там лише такі знаки поставлені. Жителі Берегова організували громадські контрольні пункти, де на добровільних засадах чергують цілодобово. Мені поставили сюди, я її не пускаю. А якщо бачите, що їде фура, ви її що? Куди? Туди поворачиваю. Оттуди кругом може їхати. Спокійно по мікрорайонам теж може. Проблему вивчали і у міській раді, адже попри розпорядження голови Закарпатської ОДА, про маршрут великогабаритних автівок поза межами Берегова через сільце камйони продовжують їздити через центр міста. Все камьоны, которые, ну мы разобрались, не хотят платить за транзит венгерский, им выгодно с юга Европы ехать через Румынию или через румынско-украинскую границу пересекать со своим грузом и так вести свое деловодство с Киевом или с любыми дестинациями, куда везут товар по большому счету. Это экономическая выгода транспортникам, дает плюс, а для нашего региона дает большой минус. Проблему вирішать за допомогою обмежувачів руху. На їх встановлення на найближчій сесії депутатам запропонують виділити 100 тисяч гривень. І протягом 3-4 тижнів планують реалізувати ідею. Ці 2 роки ми будемо перебиватися ограничителями по висоті и другими конструкциями, бетонными конструкциями, по которым мы ограничим доступ тягачам в центральную часть. Мы будем выставлять бетонные блоки с соответствующими дорожными знаками для того, чтобы определить приоритетность проезда, определить те зоны, чтобы проезжал там максимум микроавтобус, ну и весь легковой транспорт. Мы видим, что полиция не справляется с задачей, они неэффективно борются, у них и ресурсов нет, людей нет, техники нет. Вже й розробили план розміщення конструкцій. Так, обмежувачі руху за висотою транспортного засобу встановлять на вулиці Лева. І фури їхатимуть по вулиці Акацфа. Бетонні блоки поставлять на вулиці Стефаника, де зараз стоїть громадський пост, аби спрямувати фури через вулицю Кутузова. Також такі бетонні конструкції поставлять на вулиці Луні. Обмежувачі руху транспорту за висотою поставлять на площі Пушкіна та вулиці Мікеша. Міський голова Мукачева Андрій Балога запропонував виконуючому обов'язки міністру охорони здоров'я України Уляні Супрун створити перший на Закарпатті госпітальний округ із центром в місті Мукачево як пілотний проект з реалізації реформування медичної галузі. Мукачевський госпітальний округ в повній мірі забезпечить надання якісної медичної допомоги. Цей округ є найбільш оптимальним, оскільки населення Мукачева та Мукачевського району складає 186 тисяч жителів. Однак, враховуючи те, що госпітальний округ не обов'язково повинен займати межі адміністративних
різних районів дає змогу приєднати до госпітального округу частини Ужгородського та Берегівського районів. Згідно з вимогами, багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування другого рівня має обслуговувати не менше 200 тисяч осіб. Госпітальні округи створюються за поданням облдержадміністрації, тому прохання мера Мукачева до Мінздоров'я створити госпітальний округ у Мукачеві не матиме жодних наслідків, заявив очільник Закарпатської облдержадміністрації Геннадій Москаль. У постанові Кабінету міністрів України про затвердження порядку створення госпітальних округів чітко сказано, що пропозиції щодо переліку та складу госпітальних округів подаються Міністерству охорони здоров'я обласними державними адміністраціями. У міських, районних, селищних, сільських та інших рад таких повноважень немає. Тому прохання міського голови Мукачева до виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я створити госпітальний округ із центром у Мукачеві не матиме жодних наслідків. Президент, Кабінет міністрів і Національний банк розглядають питання введення санкцій проти Сбербанку Росії за визнання паспортів ДНР та ЛНР. Про це заявив на засіданні уряду в п'ятницю прем'єр-міністр Володимир Гройсман. З відповідною пропозицією виступив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Він нагадав членам Кабінету міністрів, що нещодавно Сбербанк почав приймати документи, випущені на Донбасі, і закликав уряд задіяти санкції до фінустанови. Як виконувалася регіональна програма з розвитку земельних відносин торік? Про це депутати облради дізнаються, розглядаючи проєкт рішення про виконання регіональної програми розвитку земельних відносин у Закарпатській області на 2016 рік. Як зазначають розробники проєкту, головною метою програми є сприяння розвитку земельних відносин в області, а саме створення правових і організаційно-економічних умов, які б стимулювали прагнення кожного власника чи користувача земельної ділянки до дії правового і ефективного використання. Основними заходами програми є встановлення та зміна меж адміністративно-територіальних одиниць. Враховуючи досвід попередніх періодів і для уникнення численних звернень споживачів ПАТ «Закарпаття Обленерго», заздалегідь надає роз'яснення щодо оплати розрахунків за спожиту електроенергію, які населення отримає після 1 березня 2017 року. Нагадаємо, що постановою Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, встановлені нові тарифи на електроенергію для побутових споживачів, тобто для населення, які діятимуть на період з 1 березня 2017 року. Закарпаття Обленерго закликає споживачів не зволікати з оплатою рахунків і нагадує, що сплачувати їх потрібно не пізніше 21 числа. Екологічне лихо. 185 підприємств Закарпаття скидають стоки у водойми. У багатьох населених пунктах області каналізаційно-очисні споруди взагалі відсутні, а забруднені стічні води безперешкодно стікають у річки. Екологи розповідають, аби запобігти екологічному лиху, у профільному департаменті розробляють спеціальну програму. Цього року провели зустріч із проєктними організаціями, які мають досвід залучення інвестиційних коштів на побудову нових очисних споруд, розповів директор департаменту екології та природних ресурсів Закарпатської облдержадміністрації Сергій Ріжко. Проблема переселення жителів селища Солотвино, які у зоні ризику внаслідок сувів ґрунтів та утворення нових проваль, вже обговорюється кілька років та досі не вирішена. Влада запропонувала переїхати тамтешнім у котедже містечко на околиці села Теребля, побудовано спеціально для постраждалих. Але люди не хочуть змінювати місце проживання. Чому? Дізнавалася Ірина Ковальчук. Селище Солотвино славиться солоними озерами і шахтами, які добувають сіль. Але відоме воно також і проваллями, які стали причиною для евакуації тамтешніх. У зоні ризику опинилося понад 130 дворогосподарств, мешканцям яких запропонували переселитися у котеджне містечко на околиці села Теребля. Та люди не спішать переїжджати у нові домівки. Тут є аварійна зона, поки нічого нема страшнішого. Там аварійна зона, бо то Солоні вулиці. А тут у нас на Гагаріні, що, слава Богу, все нормально. Люди не хочуть. Вони то і родились, то і предки їхні, і взагалі вони не хочуть відсюди ще. Про те, що люди не хочуть переселятися у Тереблянську долину, говорять і цифри. У селищній раді уточнили статистику. Зі 133 сімей, яким запропонували житло у селі Теребля, наразі лише одна родина проживає у котеджному містечку. Ми провели і опитування, анкетування, ми провели круглий стіл з народом, було десь зібрано 150 чоловік і давали згоду, написали заяву, що хочуть перейти 6 сімей, із котрих
ще троє прийшли, і двоє вертались, одна сім'я тепер залишилась там. Народ не хоче перейти нікуди. Тамтешні кажуть, невже не можна залишитися у рідному селищі, адже і тут є альтернативне житло. Ми маємо тут хороше місце, можемо побудувати. Там тут одна п'ятиетажка не добудована, є вона земля унизу. Крім того, Біла церква нам хоче виділяти землю тут недалечко, щоб не поїхати нікуди. Нижня Апша хоче нам виділити, так що нема чим нам їхати у Тереблю. 50-60 кілометрів звідси, де розрушаються сім'ї. Солотвино – багатонаціональне селище, де переважна більшість – угорці та румуни, які категорично не хочуть руйнувати родинні зв'язки. Крім національного аспекту, є ще й релігійний. У котеджному містечку немає католицької церкви. Нема також ні угорської, ні румунської школи. Для районної влади Тереблянський комплекс теж тягар. Депутати розуміють, що це було неправильно прийнято, тому що там більшість проживають румуни і угорці. Ну, переселяти їх в інше село – це було неправильно, але зараз ми з цим не знаємо. Сьогодні в чергове ми прийняли звернення до Кабінету міністрів визначити статус житла, нема визначено. Потім є роботи, які не виконані, залишилися невиконані роботи, щоб виділили кошти, завершили ті роботи, які не виконані. Ну і третє, що саме важливо, після того, як цей комплекс був збудований, правоохоронні органи вилучили всі документи. І зараз немає і документів на цей комплекс. На останній сесії Тячівської районної ради 21 лютого депутати вкотре виділили кошти на сплату комунальних послуг Тереблянського комплексу. Варто сподіватись, доля котеджного містечка найближчим часом вирішиться. Принаймні, і місцеві жителі, і чиновники цього чекають. В Іршаві взялися відновлювати шатрові дахи багатоквартирних будинків. Після зими багатої на опади покрівлі почали протікати, а люди скаржитись. То щойно дозволила погода, в місті вирішили знову переступити до ремонтних робіт, розпочатих ще восени. Цьому будинку на вулиці Чапаєва вже не страшні ні дощ, ні сніг. Тут нещодавно завершили ремонт даху. Зараз покрівля міцна та надійна, кажуть мешканці, сподіваються, вона прослужить ще не один десяток років. То вже 50 років криш. Ми тут недавно живемо, але ж вже цей криш, як побудований, вже 50 років. Та вже криша була стара, вже проломилося, все поміняли, все дерево, от і всі ляці, то все. Для повного завершення робіт потрібно зробити ще водовідливи. За планом, це у найближчі дні. Протягом лютого місяця тут виконувались роботи по поточному ремонту даху, даху шатрового. Зняли шифер, а встановили профнастил. В загальній кількості 503 квадратних метри. В цьому будиночку жильці підключилися до цієї роботи і самі назбирали певну суму коштів, за яку самі побажали собі встановити водовідвідну систему з даху, жолоба і водовідлива. А от на вулиці Пушкіна роботи ще тривають. Шатровий дах цього багатоквартирного будинку також потребував відновлення. Якщо хороші будуть сприятливі погодні умови, то протягом одного місяця, я думаю, березня, що в кінці березня ми його здамо. Щоб зберегти будинок, перш за все, потрібно утримувати крівлю в належному стані. У міській раді це розуміють добре. Дуже багато в місті шатрових дахів, які будувалися будинки років 30-40 назад із шиферним покриттям. Шифер сам по собі, його срок служби не більше 30 років. Дах ніби, от дивитися візуально, ніби все добре. І нема великих таких якихось пошкоджень, і ніби окантовка зроблена, і водовідвідні системи. Однак, якщо пройти на горище, то ви побачите, що це все сито, це абсолютно все просвічується. Роботи з відновлення дахів у місті розпочали ще торік, та щойно дозволила погода, ремонти відновили вже в лютому цього року. Торік ми їх 8 зробили, і 4 іще по вулиці Набережна, Шкільна, 4 ще треба робити. Це те, що треба робити терміново, де є скарги жителів, особливо після цієї зими. Їх не було частково цих скарг, але тепер появилися, тому що ці великі морози, вони доруйнували і те, що ще сяк-так трималося. На черзі ремонт плоских дахів багатоповерхівок. Однак для початку цих робіт потрібно, щоб встановилась ясна погода, принаймні протягом кількох днів.
Закарпатське обласне управління лісового господарства дає офіційну відповідь на матеріал щодо інформації в інтернет-виданнях про незаконну рубку в урочищі Кам'яниця біля річки Мочер. Лісовою охороною Білоберезівського лісництва у понеділок 6 березня виявлено незаконну рубку дерев у кварталі 34-31 урочища Кам'яниця. У результаті браконьєри самовільно зрубали 13 дерев породи дуб загальною кубомасою 35 кубометрів, у результаті чого нанесена лісу шкода становить 184 тисячі гривень. Окрім того, браконьєри зрубали 10 дерев породи граб загальною кубомасою 4 кубометри. Заподіяна шкода становить 20 тисяч гривень. До редакції телеканалу «М-Студіо» звернулася 80-річна сволявчанка Олена Русин. Жінка опинилася на вулиці через довіру до власної доньки. Так, після обіцянки утримувати стареньку, та підписала договір дарування на будинок, а після того, як вийшов строк оскарження документів, її просто вигнали на вулицю. Подробиці життєвої трагедії пані Олени – далі в сюжеті. З 1973 року родина Русин проживала у будинку номер 58 на вулиці Визволення. Виховували трьох дітей. Після смерті батька старша донька Мар'яна Ковач обіцяла на сімейній раді, що опікуватиметься матір'ю. Тож ніхто не заперечував, аби переписати батьківську хату на неї. У тебе є діти, чоловік. У вас, ну я проживала у тому самому дворі, лише в літній кухні. Брат у приймах. А мама каже, ну вона без дітей, ну вона буде доглядати. Вона швидко оформить, вона має нотаріуску знайому. Усе б нічого, якби не колишній чоловік старшої доньки, який повернувся в сім'ю і ображав стареньку. Дійшло аж до фізичного насилля. Він правив ногу мене прямо у груди. Я ходила до лікаря, маю висновок експерта. І відкрили на нього провадження. Тож ще з 27 вересня. І так я ходжу до міліції, що це буде того, що здасться, що. А вони кажуть, вони його не гони допитати. Він несуть йому повестка, вони закриваються, вони нікого не пускають. Крім поліції, жінка зверталася і до прокуратури, і в соціальні служби, і в міську раду. З усіх установ одні відписки. Після того дочка викинула маму на вулицю. Без всяких прав. Рішенням Свалявського районного суду незаконний договір дарування визнаний нечинний та скасований. Але він зараз оскаржений в апеляційному суді. Не знаю, чи вислати мені аргументів, чи вислати мені доказів, щоб рішення Свалявського районного суду залишили у силі. Спробували і ми поспілкуватися з старшою донькою та її співмешканцем. Та чи вдома нікого не було, чи свідомо не відкривали двері. Адже камера зафіксувала знімальну групу біля вхідних дверей. Наразі невідомо. Прошу допомоги, щоб я могла малити свою кімнату, щоб я могла собі лягти. Мені вже 71 рік. Я скитаюся по вулиці. Організації, яка б взяла під опіку обездолену на території Свалявщини, немає. Наразі проживає у подруги, адже квадратні метри меншої доньки не дозволяють забрати матір. Мова йде про літню кухню – 28 квадратних метрів, де проживають у чотирьох, а син живе у дружини в приймах. Якщо ви підписуєте якісь документи, обов'язково порадьтеся з юристами. У даний час наша країна, значить, є спеціальні органи, які надають безоплатну правову допомогу – первинну, вторинну і прочі. Поліцейські охорони Закарпаття зустрілися із журналістами. Розказали про кількість квартирних крадіжок в краї, що робити, аби оберегтися від злочинців. Однак під час заходу стався інцидент. У прес-клуб увірвався озброєний грабіжник. Що було далі – дивіться далі. Цими днями в одному з прес-центрів, що в Ужгороді на вулиці Льва Толстого, поліцейські охорони Закарпаття анонсували акцію «Квартира під охорону 2017». Та посеред заходу, в приміщення, де зібралися журналісти області, увірвався грабіжник. Сядь сюди. Почав вимагати гроші, коштовності у присутніх. Вхопив зі столу муляж з грошима. Не знав, що це пастка для порушників, адже це був спеціальний пристрій поліції охорони, який подає сигнал тривоги. Грабіжник зібрався накивати п'ятами, але сталося не так, як гадалося. Поліція!
зброю, руки вгору. Голову підняти. Ноги під себе. Так. Полісмени після затримання мали б зловмисника відвести у відділок, однак грабіжник був не справжній, а підставний. Таким способом працівники поліції охорони продемонстрували журналістам, як працюють. Розказали і про статистику майнових злочинів. В подальшому, зразу, коли виїхали, затримали, телефонується по 102, визивається слідчо-оперативна група, вона приїжджає, документує це все. І далі вже грабіжника везуть в райвідділу. На протязі 2 місяців 2017 року на території нашої області зареєстровано 41 квартирна крадіжка. В порівнянні з минулим роком воно трошки збільшилося. Структура охорони в органах МВС працює вже 64 роки. Поліцейські кажуть, випадки бувають різні. Але, на щастя, в області протягом останнього року резонансних крадіжок з об'єктів під охороною не було. Хоча кількість майнових злочинів збільшується, а злочинці діють дедалі зухваліше. Квартирні кражі просто возросли. Реально возросли, і вони ростуть з великими темпами. Ми охороняємо на даному етапі більше 2000 частних домів і квартир. По області, так. Да. Протягом 2016 року показник з квартирних крадіжок в Україні зріс більше як на 30%. І, на жаль, закарпатські правоохоронці не можуть сказати, що в області показник значно менший. Минулого року правоохоронцями області зареєстровано близько 250 квартирних крадіжок, що на 60% більше, ніж у 2015-му. Тож поліцейські охорони Закарпаття закликають краян, аби ті серйозно задумалися про безпеку свого майна. Понад 200 тисяч гривень зібрані на благодійному концерті, який відбувся у Мукачівському кіноконцертному залі «Перемога» 4 лютого за сприяння народного депутата Василя Петьовки, використають на нагальні потреби Закарпатської обласної дитячої лікарні. Кошти представникам лікарні передали одразу під час концерту готівкою без жодних бюрократичних процедур. На що підуть благодійні гроші, дізнаємося із наступного сюжету. Замінюють старе пошкоджене градобоєм покриття на нове, кипить робота в обласній дитячій лікарні. На будівлі, в якій межують пральня та котельня, замінюють дах. Бригада підрядників працює без вихідних, аби скористатися погодними умовами для завершення запланованих робіт. Пошкоджено на 60%. Ну, тече по всіх углах, мусить міняти було. Чи, я думаю, закінчити на той тиждень, якщо погода не помішає. Якщо не буде дощ, андулін знімаємо, металопроходи кладемо. Над котельнею дах уже замінили. Треба перекривати, тому що криша протікає. У нас там щитова електрообладнання, так що перекривати треба було. І якраз то вони вовремя. Наразі бригада замінює крівлю над приміщенням пральні, яке через пошкодження даху під час негоди постійно заливало. Пошкодження були, десь було більш побито, десь було менше побито, але все рівно то протікало, тому що вже самі бачите, що то вже своє відслужило. Ну, тепер дивимося, гарна криша, файні хлопці нам роблять, надіємося, що все в нас буде добре. Подякуємо ще раз нашим спонсорам, які не забули про нас. Справді, фінансування медицини з бюджетів різних рівнів на сьогодні недостатнє, тож виживають заклади завдяки благодійникам. Ремонт даху став можливим завдяки коштам, а це більше 200 тисяч, зібраним під час благодійного концерту 4 лютого, що пройшов за підтримки народного депутата Василя Петьовки. Ці більше, ніж 200 тисяч гривень ми передаємо представникам Закарпатської обласної дитячої лікарні пані Магдалині та пані Омені. Отже, Верховній області, прошу. Це не єдина допомога від благодійників та спонсорів, яка йде на користь закладу. Це буде велика допомога. В зв'язку з тим, що є обмежене фінансування. Люба допомога з боку людей небайдужих нам дуже цінна. Першочергово ми хочемо змінити ці покрівлі, котрі вже протікають. Є ще покрівля на пральні, котра була теж пошкоджена. І тому якраз ці кошти, котрі були зібрані, якраз ми могли би спрямувати на заміну покрівлі прального корпусу нашої лікарні.
Великий піст, який розпочався з 27 лютого, триватиме до 15 квітня. Починається Великий піст за 7 тижнів до Великодня, який 2017 року припадає на 16 квітня. Під час посту не дозволяється вживати м'ясні та молочні продукти, яйця, в суворі дні навіть рослинне масло. Рибу можна їсти тільки в святкові дні. Дієтологи радять замінити м'ясо, молоко і яйця рослинним білком, який є в бобових, грибах, баклажанах, горіхах, зелених овочах, насінні, соєвих продуктах. Також, аби не нашкодити здоров'ю, лікарі радять вживати багато овочів. Хоч за вивіз сміття і сплачують, та результату не отримують. Купи побутових відходів біля контейнерів – те, з чим доводиться миритися багатьом жителям ЧОПа. Люди скаржаться, обслуговуюча компанія вивозить відходи не систематично, ще й залишає сміття не тільки в баках, але й поза їх межами. Більше про проблему та як її збираються вирішувати в нашому наступному матеріалі. До редакції нашого телеканалу звернулися обурені жителі ЧОПа з проблемою несистематичного вивозу сміття у їх місті. На відео, що вони опублікували у мережі YouTube, видно весь масштаб проблеми. Ось такий смітник на вулиці Латорицькій в місті ЧОП. Лежить вже сміття більше місяця. Як сніг зійшов, так це все сміття лежить. Це тільки мала частина з того, що валяється навколо, за деревами, по кущах. Ну і вітром рознесло вздовж вулиці. Коли наша знімальна група приїхала на це місце, сміття не було не тільки в баках, ще й навколо контейнерів трактор збирав відходи. Більше того, навіть комунальники з вилами прийшли допомагати. Про свій візит ми не попереджали ні міську владу, ні комунальників. Місцеві жителі запевнили, те, що сміттєзвалище ліквідовують, дивина, просто збіг обставин. Це такі совпадіння таке. От зараз машина, ну, скоріше всього, вони приїхали, тому що, може, зняли, що ви приїжджали. За словами жителів багатоквартирних будинків на вулиці Латорицькій, зазвичай на цьому місці купи сміття, нестерпний сморід, а влітку ще й мухи та щурі. І все через несистематичне вивезення непотребу. Бачите, що навіть обув спеціально треба мати, щоб викинути мусор. Ну, що цих контейнерів? Це ж мало, це по-перше. По-друге, що до них дойти невозможно. Що, я кажу, що віддільне треба взуття мати. Ну, і тут накидають, а там вже повнуто, і там гора, і тут гора, і тут гора, скрізь гора. Таке собі гетто. Я не знаю, як іншими словами це назвати. Схожа ситуація і біля багатоповерхівки на вулиці Новозагородній. Стихійне сміттєзвалище тут посеред поля. Його не прибирають роками. Возле нашого дому мусорна свалка образувалася. Ми виносимо мусор в баки, а многі жильці, люди, які тут знаходяться, просто бросають пакети з мусором відкриті возле мусорних баків, не дозволять вийти куди-то, я не знаю, куди подальше. У нас є ще там мусорки, в принципі, великі, ну, люди ліняться. За словами місцевих, тут не тільки не вистачає контейнерів, проблема і не у систематичному вивезенні сміття. Діла графіка цієї мусорної машини, яка повинна їздити, і у них написано 2 чи 3 рази, я не пам'ятаю вже конкретно, вони раз в неділю дозволять приїхати. Це добре, якщо раз на тиждень приїжджають, але вони убирають тільки зі сміття з баків на цілий район, 2 смітника по 3 бака. Тобто і раз на тиждень. І таке неподобство жителі ЧОПа терплять вже не один місяць. Ми вирішили звернутися до міського голови із цим питанням. Валерій Самардак визнає, проблема є, і вона на контролі у міської ради. У нас на сьогоднішній день осуществляє вивоз мусора 2 фірми, по большому счету. По інерції ще та стара, яка техніка сломана, ці от железні, ви розумієте? Тобто, а техніка, учитывая, що вона вже практично ніякая, там, я був 30 років цієї мусорки, часто ламається, звісно, ці железні баки ми не графіком ніколи не вивозимо. Треба говорити правді в очі. Чопський міський голова запевняє, проблему із несистематичним вивозом сміття та недостатньою кількістю контейнерів вирішать найближчим часом. Буквально где-то полгода назад, чуть больше, мы создали фирму совместную, которая инвестировала в город сметезбиральную машину, установили часть баков, то есть пошел процесс установки и замена старых железних баків на пластмасові современні. Минулого тижня місто отримало ще 193 баки, що вже роздали у приватний сектор. І як тільки словацьке підприємство «Екочоп» закупить нові контейнери, у місті обіцяють навести порядок.
І про хороші новини. В Ужгородському ботанічному саду вже розцвіли весняні первоцвіти. Хоча цьогоріч крокуси та підсніжники з'явилися трохи із запізненням, відвідувачі саду приходять помилуватися квітами та оцінити їх красу. А позаяк більшість із первоцвітів занесені до Червоної книги, то милуватися доводиться тільки здалеку, не чіпаючи їх. Є в нас завжди черговий, який говорить їм, що квіти не можна рвати, і це тим більше тут більшість квітів, які з Червоної книги, ми їм пояснюємо, говоримо, що то заборонено зривати їх, і тут все-таки є як колекція. Радувати око первоцвіти будуть ще упродовж 3 тижнів, тому кожен ще має можливість насолодитися красою цих квітів. Ну, на цю годину в мене поки що вся інформація, проте вже завтра, 11 березня, ви дізнаєтесь про наступне. Живопис для жінок. У Пусті відкрили нову виставку. Оновлене відділення. В Ужгороді провели реконструкцію дитячої лікарні. Бережіть зуби, поради спеціалістів. На цю годину в мене поки що вся інформація. Як розвиватимуться події далі, покаже час. Я ж прощаюся з вами. На все добре.